Княгиня Ольга, Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Богдан Ступка та кіборги – близько 30 силіконових фігур нині в готельному номері «Фортеця Гетьмана». Презентували їх ще торік восени в одній зі столичних галерей. Тоді ж планували відкрити музей «Історія становлення української нації». Проте донині офіційного статусу музей немає, як і постійного власного приміщення. Вероніка Бондар продовжить. Так король Ян III Собеський посвячуватиме в гетьмани Стефана Куницького. У цій майстерні художники-скульптори працюють над наступними експонатами. Загалом же їх має бути 110. Якими мають бути риси обличчя, їм розказують історики. А це голова українського шляхтича Юрія Франца Кульчицького. Ну, такий дяденька, він легенький, як живий. Скульптори спершу ліплять із пластилину, потім з силікону, згодом вставляють очі і насаджують волосся. Мілка деталь, спеціальна іголочка, вживляється волосся. Богема, сігл, яструб, барс та спартанець. Тепер тимчасово силіконові фігури українських кіборгів показують у залі слави. Решту уже готових фігур Валерій Галан, автор ідеї музею-галереї, зберігає у власному готелі. Нам потрібно зняти вуалю цю невдахи, третьорядності самі у себе внутрі. І коли ми будемо пишатися собою, гордитися своїм народом, до нас всі так будуть відноситися. У цьому готельному номері близько 30 скульптур. Окремі з них об'єднані сюжетом. Ця княгиня Ольга буде отримувати дари від імператора Костянтина. Ззаді цього сюжету буде діорама, яка переносить нас в то місце. Це буде великий храм. А на іншій стіні ще буде додаткова інформація. Це будуть мапи, картини, там, щоб ми ще більше мали інформації. Валерій Галан не тільки автор ідеї, також єдиний меценат музею-галереї. Заради нього він продав частину свого бізнесу. Для мене, якщо нема моральної сторони бізнесу, він мені не дуже хочеться ним займатися. Якщо ми такий музей не зробимо похожий, ні я, інші, ми можемо втратити дуже багато. Ми втратимо наших людей, ми втратимо, що вони не будуть гордитися з собою, повиїжджають. І мені буде тут неможливо теж жити, мені теж треба буде виїжджати, я не хочу. Остаточно допрацювати та оформити музей-галерею «Історія становлення української нації» планують до цьогорічного Дня Незалежності України. Зараз ведуть переговори, аби розмістити експозицію у Музеї історії України у Другій світовій війні. А поки, каже Валерій Галан, готовий приймати усіх відвідувачів експозиції у своєму готелі. Вероніка Бондар, Анна Писаренко. Новини на Першому.